Я вас всіх дуже люблю і поважаю, але прошу, ну, я впевнений, що ті люди, які дивляться мене на каналі, що це серйозні люди, так? І тому запитання задають серйозні. Я розумію, що часом можна десь помилку зробити, опечатку, не ту букву, то не страшно, можна всі догадати. Але от скажіть мені, от, наприклад, що би ви мали на це казати? Як прибрати родові гріхи, які вже перейшли на мене? Молитися за всіх померлих? Але я імен не всіх знаю. Рід великий. Маю на увазі проміжок в роках від 1200 року і 9 поколінь роду, чи може більше. 1200 рік – це 8 століть назад. Чи скільки? Це 800 років назад. Яких 9 поколінь? Покоління – це 20 років. Або помилилися, але і 2000 рік це всього-навсього 24 роки. 1200 рік. Ну, ви що, серйозно хочете молитися за тих людей, які жили в 1200 році, ви маєте імена родоводу? Ну, тому я вас дуже прошу. І тут ще розкажіть про 40 уст для живої людини. 40 уст – це 40 днів згадувати людину, кожен день згадувати ім'я. Чи за живих, чи за померлих. Нема різниці. Таку практику я зустрів тільки тут, на Сході. На Заході такого нема, 40 уст. Є служба Божа, дати на службу за здоров'я. Приніс листочок, написав «За здоров'я». Там Івана, Петра поклали 50 гривень, 100 гривень, 200 гривень. Хто як себе чує, поставили, пожертвував, все. Священник відслужив, помолився, нема питань. А ці речі, знаєте, на 40 уст, я знаю, що тільки в часі посту за померлих. Тому що це є час молитви. А так, знаєте, це таке дуже попахує таким лінивством. Заплатив, і ти, отче, масти собі голову цілий місяць, а я буду собі займатися своїм. Розумієте правильно, що я, як священник, звертаюся до всіх вас, що я маю дати вам можливість прийти до Бога. І тому я вам кажу, хочеш дати за здоров'я? Листочок написав, до церкви прийшов, дав. Там є в різних церквах по-різному. Хтось там є, жінка сидить, чи чоловік приймає на службу, на цей. Там прямо до священника можеш підійти. Дав листочок, оце за мене, прошу помолитися. І священник молиться. Помолився. На другий день ти хочеш, щоб завтра ще було. Береш листочок, ідеш знову. Та то так затяжко буде кожен день ходити. Не ходи. Але не дури Бога. Написав священникові все, а ти там молися, отче, я піду собі до роботи. Ні, ти прийди до церкви, друже. Неділю хоч прийди, напиши листочок, дай священнику. Хочете дати, наприклад, на 40 уст, ну то заплатіть так, як положено. Я зараз заступаюся за інших священників, не за себе. Принесли, на 20 гривень поклади, на 40 уст. 40 днів священник має себе молити, згадувати таких всіх. І вони дав 20 гривень і пішов. Ви зараз скажете, о, вже сі поминає за гроші. Так, я сі поминаю за всіх вас, бо це має бути жертва. Жертва це має бути, а не просто дав то, що тобі заважає. Я, як, наприклад, даю, бо там у нас є під Неоплаза, чи де я там зустрічаю всіх, що просять, так що, що треба їм дати щось підтримати. Я 20 гривень, я менше не даю. Ви даєте мені, а я даю іншим. Я вас так учу. Той, хто бере і не дає, будете мати відповідати перед самим Господом Богом.
І тому я менше 20 гривень ніколи вже не даю. Або не даю взагалі, або даю 20 гривень, або 50. Під настрій можу дати 100, але це під настрій. От. І тому, коли несете за здоров'я, за маму, за тата, за ще за когось, ну, дайте вже, ну, трошки більше, як бомжове, бо не красиво, розумієте? Не гарно це. Я впоминаюся зараз за других священників, не за себе. Я вам вдячний. Я дякую за вашу щирість і щедрість. Всі, хто мені пишуть за здоров'я того чи іншого, мені дуже поважні дають пожертви. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Най вас Бог благословить. Це для мене велика підтримка. Я дякую Богу і дякую вам. Я зараз упоминаюся за тих священників, які мене слухають, і тих людей, які йдуть до інших священників. Церква для того, щоб дати людині можливість поучаствувати в жертві. Участвуйте в жертві. Прийди до церкви, принеси гроші, щоб ти мав участь у жертві. Я розумію, ви будете казати, то ті ксьонзи, нема питань. Але має бути жертва. Нема жертви, нема ласки. Щоб ви потім не казали, що я вам то не казав, ви то не чули. Нема жертви, нема ласки. І яка жертва, така ласка. Каїн і Авель. Відкривайте книгу Буття, читай. Каїн і Авель. Один приніс жертву і другий. Там була добра жертва, там не здала. Результат ми знаємо. І Бог не прийняв ту жертву, яка була нещира. І Бог знав, чим то пахне. І допустив, щоб людина побачила, що недосконала жертва веде до вбивства, до гріха. І жертва, яку хтось хоче отримати неправдиво, так як, наприклад, написати номер своєї карточки під моїм відео і збирати гроші. Думайте, чим то пахне. Я би хотів, щоб це... Я ж би говорив, щоб зв'язалися. Я ще раз нагадую. Псалми українською, цей канал, я прошу, щоб зв'язалися зі мною. Моя електронна пошта там є, мій вайбер там є. Прошу, напишіть мені, зв'яжіться зі мною, і ми це діло обговоримо. Щоб це не виглядало, що ми покусалися один з одним, та й на тім всі стали.